Із салону краси у квартиру для переселенців. Дніпровський волонтер допомагає житлом українцям, які тікають із обстріляних окупантами міст. Як людяність перемагає в темні часи – далі в сюжеті. Дніпровський підприємець Сергій Головацький переобладнав приміщення салону краси під притулок для переселенців. Допомагає з перших днів війни. Дах над головою тут знаходить вже третя родина. Це приміщення під 50 квадратів, дві кімнати. Це була квартира, яка перебудована була під салон краси. Зараз ми її фактично назад будемо вертати в квартиру. Тобто тут є гаряча вода, туалет, душу, на жаль, поки нема, ми, сподіваюся, зробимо. Є кухня, є газ, тобто тут, в принципі, всі умови є. Єдине, що треба от кроваті зараз дістати і кухонні прилади, і все, в принципі, можна жити. Проживання безкоштовне, плата тільки за комуналку. На такі умови погодилася родина Особових з трирічною донькою Марічкою та родичами. Весь кровать поставили. Івану разом з дружиною не звикати жити практично в польових умовах. Це вже другий приїзд родини. У 2014-му вони покинули Луганськ і оселилися в Сєвєродонецьку. Та повномасштабна війна Росії змусила втікати і звідти. Ми виїжджали дуже рано утром. У нас вечором упало кілька бомб. Ну, так ми вважаємо, що, скоріше всього, це авіаційні бомби. Ну, було дуже громко, дитина плакала. Тому ми прийняли екстрене рішення, зібрали все, що у нас було, все, що ми могли зібрати, от нажили за ці 8 років. Звісно, багато, звісно, залишилось. Ну, в общем, погрузили в машину і поїхали в одному направлінні, в Дніпро, а далі неізвісно. Кажуть, найбільше переймаються за доньку, адже у свої 3 роки вона вже знає, що таке війна. Коли були взриви, слышала, ну, теж вдалекі, вона, ну, как испугалась, вот, мы говорим, это слонопотам из мультика. И вот после этого она, когда слышит какой-то звук такой громкий, или гром вот был, гроза, ей тоже страшно было, и она говорила, это слонопотам, идут разрушать, как бы вот в таком плане. Но она знает, что война, вот, знает, что могут взрывы быть. За прихисток у Дніпрі вдячні. Кажуть, у вчорашньому салоні краси жити можна. Зараз радіють, що живі та неушкоджені. Та й на майбутнє вже будують плани. Далі ми переключимося теж на допомогу. Ми не просто будемо жити для того, щоб жити і нічого не робити, а ми теж хочемо участвувати. Мирного неба всім нам та Україні бажають Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков. Open News, телеканал «Відкритий».